Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Ріверфест, святкове весілля, парад карапузів та багато чого іншого. Як Миколаїв відзначав своє 229-й рік народження – далі у випуску. Миколаєві на одному з майданчиків у парку «Перемога» триває третій фінальний етап Кубку України з автомобільного спорту. Сьогодні на трасі шосейні моделі. Тож про ці та інші події більш докладно. На Соборній площі відкрили святкування Дня міста Миколаєва. Для містян протягом дня працювали дитяче містечко, у якому організували розважальні локації. Офіційна частина святкування 229-ї річниці Миколаєва розпочалася о 12-й годині. 29-й день народження міста Миколаєва оголошується відкритим. Після вітальних слів від офіційних осіб та закордонних гостей розпочалася театралізована хореографічна вистава під назвою «Миколаїв – це моя любов». Миколаїв – це моя любов! І не тільки тому, що я тут народилася, а тому, що не любити і не пишатися цим містом просто неможливо! У своїх номерах дитячі танцювальні колективи згадали давню історію нашого краю, реконструювавши античні часи. Поселення на високій терасі лівого берега річки Інгул, місце злиття з річкою Південний Буг, виконувало роль факторії, що зв'язувала населення степового Причорномор'я з Егейським світом, середньою та північною Європою, східними землями. Не дарма древні греки так облюбували ці благодатні краї. Історичний екскурс завершився. Далі фаєр-шоу. Після закінчення церемонії відкриття містяни вирушили до паркової зони площі, де було розміщене розважальне містечко. Від тамплієрів до слов'ян. В одній з локацій містянам презентували виставку зброї та бойових обладунків різних епох. У цьому поєдинку житель Київської Русі схрестив зброю з середньовічним дворянином. Реконструктор Максим Прохорчук каже, погода ледь не завадила організувати виставку. Не дивлячись на погоду, яка зранку нас налякала, вивезли багато заліза, під дощ, це складно. Ми виїхали і настрій чудовий. Книги на морську тематику та піратську атрибутику привезли на Соборну площу працівники Центральної міської бібліотеки імені Шури Кобера і Віті Хоменка. Ми презентуємо, раз тема Миколаїв – місто на воді, то ми приготували нашим маленьким мешканцям Миколаєва таку розважальну програму для піратів, скажімо так, майстер-класи, аквагрім, розважальні різноманітні програми і куточок для таких стомлених ніжок. У Бук-акваторії розмістилися наймолодші містяни й містянки. Весело, дуже так цікаво все придумали. Весело, дуже так цікаво все придумали. Раніше такого не було. Найбільше всього сподобалась конячка. Ну і, в принципі, іграшки, розмальовки всілякі. Всім дітям дуже подобається, всі задоволені. Не можемо ніяк звідси піти. Всім дітям дуже подобається, всі довольні. Ми не можемо ніяк відсюди вийти. У парку були і спортивні розваги. Мотузковий парк – розвага, у якій брали участь дошкільнята. Мне понравилось. Я еще была на пирата, так и смотрела, как на них мотоциклах катаются цачи. Наступна локація – контактний зоопарк. Тут є шиншили, лабораторний щур, хвилясті папушки, морські свинки, ахайцини, черепаха, таргани. Святкові заходи з нагоди Дня міста тривають. Миколаївці продовжують підходити на Соборну площу. Розважальні локації будуть доступні до вечора, а о 19-й годині відбудеться кульмінація свята – музичний концерт. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
День народження міста – день народження моєї сім'ї. Сьогодні у Каштанному сквері відбулось святкове весілля. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Оголошую! Вітаю вас! Сьогодні тут чотири пари. Серед молодя – 21-річний Дмитро та 20-річна Тетяна Дмитренки. Вони – наймолодша сім'я на святі. Ми вчилися в одному класі, ми разом з 7 класу 7 років і 7 місяців. І вирішили, так. Об'єдніть це, стати мужем і жінкою. Його замітила, а він мене в садіку, як він говорив. Так ми і зустрілися. Звісно, хвилюємося, настрій добрий. Погода наладилася, слава Богу. Говорять, як і дощ, то к щастю, то все добре. Випадково вийшло. І число 8 дуже гарне. Нам дуже подобається. І пори року. А це Тетяна та Артур Красовські. Розповідають свою історію кохання. Можна я розкажу? Ми разом вже 2,5 роки, ми були шафером та дружкою на весіллі у друзів. І так навіть тамада сказала, що ви через рік поженитесь і одружились. І так сталося, що ми через 2 роки так одружилися. Так. А познайомились в мій день народження. У нас ще є один сюрприз. Минулого року 4 пари вітали ми на такому святі. І сьогодні вони всі тут, і ми також будемо їх вітати з першим ситцевим ювілеєм. Молодята, які тільки починають своє сімейне життя, то, звісно, вони потребують більшої уваги, тобто вони облаштовують своє родинне гніздечко, і ми у цьому посприяємо, і подарунки у нас будуть такі для хатні, домашні, для теплі. А молодята, які в минулому році уклали шлюб і витримали цей випробувальний термін річний, ми їм даруємо символічні подарунки, сподіваємося, що їх родини будуть зростати. І наступного року вони нас порадують на параді карапузів з власними малюками. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І 9-й рік поспіль Миколаєві до Дня міста відбувається парад карапузів. Сьогодні в заході взяли участь 23 сім'ї. Перед початком шикуються. Тривають останні приготування та завершення образів. Родина Позняк втретє бере участь у параді. Цього року головну роль виконує її дворічна донька Евеліна. Це вся моя сім'я, муж і троє моїх дітей, також моя сестра зі своїм сином. Це вся моя родина, чоловік і троє моїх діток, а також моя сестра зі своїм сином. Ми беремо участь в цьому заході востаннє, третій раз будемо брати участь. Це дуже захоплююче шоу, дуже заряджає енергію, і я до нього дуже довго готувалася цього разу. І ця казка «Аліса, Україні див», котру ми хотіли і ми поставили, вона просто неймовірна, тому дуже захотілося втілити її у своєму баченні. Дуже захотілося воплотити її в своєму віденні. Серед учасників, які вперше беруть участь у параді, родина Савенко. Хвилюємося немножко, ну це так. Хвилюємося трошки, але це так, хвилювання невелике, а так емоції лише позитивні. Дуже хвилювалася стосовно нашої конструкції, нашого будівництва. Хвилювалася, що дитина засне, але поки тримаємось. А так, думаю, все буде добре. Цигани, у нас тут ось циганський табір. Ясновидиця Наталя бачить майбутнє, є шар у нас, але це все потім. Ну це потім все. Кожний рік фантазія батьків нас поражає. Щороку нас вражає фантазія батьків, все більше і більше. Адже ідея, саме це свято, не залишає нікого байдужим. Тому що яскраві образи, яскраві костюми, і є сім'ї, які вже беруть участь декілька разів поспіль. Старші діти виросли, йдуть, приходять до нас з другими дітьми. Це все стає не тільки нашою традицією, а традицією наших миколаївських сімей. Ну і традиція наших миколаївських сімей. І ось парад карапузів рушив. Кінцева зупинка – Каштановий сквер. Тут сім'ї презентують свої образи. Ми починаємо знайомити вас із учасниками параду «Карапузи 2018».
відмічені щодолетно. Але, незважаючи на спекутні погоди, до нас у гості прилетіла сама снігова королева. Закрутиться в білому танці, за метій зими снігова королева. І буде всю ніч кататися на санках, ажурних та білих. Тож зустрічайте найбільшу учасницю нашого параду Софія! Алісо, каску, барні, бій, скорой до сировин. Втім, тайничком до бородів. Дитячі, люди, сни. Зустрічаємо Евеліну і її дружню чудову сім'ю у образі Аліна в Україні чудес. Вишніше обласки, вишніше. Рима підтримки, Аліси. Країни бійців. Після презентації журі визначилось із переможцями. Кожного нагородили у своїй номінації. Жодного не залишили без подарунку. Це номінація «61 повідомлення». Це ребята, які рекорди дорогі хотіли попасти, вони вийшли. Дійсно, дружна сім'я, дуже оригінальна область. І сьогодні тоді ми йшли чудесним нашим таким звичайним ярким парадом, а ми теж всім желаючим бажання. Це Сайтерна Наталя, наше будуще і несвоїбіще. Пара, всіхна друга дівчин, пожалуйста. А наш питання відправити, спитати, вирішається від нами Рожанівської. На 6 недель, пожалуйста, в горные аплодисменты этим чудесным родителям. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перегони на драгонботах, регата, показові виступи скутеристів та буксира, спуск сходами прапора Миколаєва і авіашоу. Так почався дводенний Ріверфест, приурочений до Дня міста на Нижній набережній. Чесно, до цього Ріверфесту готувалося майже рік, але реальної підготовки, коли вже були всі дозволи, коли ми вже все вирішили, з усіма структурами домовилися нарешті, тому що там дуже багато було аспектів, то, в принципі, ми його готували десь місяць, може три тижні. Розпочали з запливу на драгонботах. Драгонбот – канує з головою та хвостом дракона на 20 гребців. Тут таких три. В першому розмістились ветерани спорту, в другому – бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти і в третьому – молоді спортсмени-гребці, які й перемогли. До акваторії зайшла регата на кубок мера міста. Тим часом на сходах між верхньою та нижньою набережними знесли прапор Миколаєва. Архієрейська митра в церкві, що символізує віру і надію на захист міста святим Миколаєм. А якорі визначають місто-порт. Білою хвилею спускається прапор Миколаєва до нижньої набережної колиски міста, народженого у злиття річок Інгулу і Південного Буку. Звучить корабельний гудок. Буксир Костянтин Ольшанський зайшов до акваторії. Далі скутери. Чотири спортсмени показали можливості водних мотоциклів. Ще не бачила. Мені запам'яталося те, як скутери обмочили всіх людей. Очень понравилось. Дуже сподобалось, ви знаєте, ось ці от скутери прямо от вражаючи прямо. Ну, тут дуже цікаве дійство, особливо для дітей, тому що є багато прикладів, що відбувається в місті, багато заходів, які можуть діти
на які можуть діти потрапити, подивитися на них, а також приймати участь. Над присутніми пролетіли три яки. Над містом заборонено виконувати трюки та фігури, тому літаки продемонстрували синхронний політ з таким же розгалуженням. Якщо брати до уваги те, що в принципі для Миколаєва це незвичайно, в принципі, то мені подобається. Так. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Також на Нижній набережній 40 юних моряків посвятили в юні штурмани. Під акомпанемент духового оркестру, присутності рідних та близьких, на голови одягли штурманки. Доброго дня вам, шановні друзі! Ми раді вітати вас на головному святі нашого міста. Пройшли основи штурманської підготовки і залишаються далі на штурманів флоту. Ось вони сьогодні посвячуються в штурмани. Ці діти вже відучилися в клубі юних моряків 3 роки. Хлопці та дівчата учні від 5 по 11 клас включно. Після отримання штурманок – урочиста клятва місту Миколаєву. В якому б місці земної кулі ми не знаходились, завжди пам'ятати про рідне місто Миколаїв. Клянемось! Клянемось! Місту Миколаєву слава! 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 Я хочу стати моряком. Мені сподобалася ця професія. У мене батько, він моряк, він вже старший механік, і тому він також тут навчався раніше. І він мене вирішив також сюди відправити. Я вже на 4-му курсі. Я вже на 4-му курсі, наступного року вже 5-й курс. А там можна буде піти або в Одесу, або в Херсон навчатися далі. Далі вони після 5 років навчання, тут вони далі поступають в коледжі. Морські коледжі, ось, Києва, Одеси, Херсону. І в академії морські можна в Київську, Одеську і Херсонську. Для отримання вже вищої морської освіти. В залежності від отриманої освіти, випускники зможуть працювати на судах торгового флоту, заходом в іноземні порти і на бойових кораблях Військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. На стіні будинку художника відкрили меморіальні дошки на честь народних художників України Миколи Бережного та Михайла Раснянського. На відкриття прийшли рідні, друзі та колеги художників. Дмитро Гортим був учнем Михайла Раснянського протягом 1999-2003 років. Пригадую, яким був його вчитель. Становлення своє як художника, як митця я завдячую Раснянському Михайлу Олексійовичу, тому що безпосередньо він приймав участь в тому, щоб я, кажуть, відбувся як художник. Він приходив і своїм повчальним, добрим словом, підказкою направляв мою творчість на ранніх стадіях. Жаль, його давно вже з нами немає. Голова Миколаївської організації «Спілки художників України» Дмитро Буляков співпрацював та товаришував з художниками. Раснянський Михайло Олексійович перший взагалі в області отримав звання народного художника України. Раснянський Михайло Олексійович перший взагалі в області отримав звання народного художника України. А Бережний Микола Федорович, як креативний керівник, вів 18 років Миколаївську організацію «Спілки художників». Великий художник, який зробив дуже багато для розвитку цього союзу художників, виховав дуже багато художників, дав їм дорогу в життя. Меморіальні дошки замовило управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Полімерні дошки коштували 70 тисяч гривень. Я вважаю, що ми повинні дякувати усім тим, хто розповідав про Миколаїв, хто малював Миколаїв, тому що культурний прошарок – це взагалі те, завдяки чому і знають місто у інших країнах. І якщо цей прошарок буде, чим більш він буде, тим наше місто буде більш відомим за межами. Над ескізами меморіальних дошок працювали сини художників. Скульптор Ярослав Ряснянський до ескізу додав картину батька. Ескізів було декілька. Вони складалися на основі того, що
якщо придивитися, там є зображення його картини. Там є картина в нього «День перемоги», де йдуть ветерани, ті, з ким він воював у 108-й гвардейській дивізії, яка визволяла наше місто. Ця картина так і називалася «День перемоги». Там його колишнє однополчання. Дмитро Бережний розповів, яким запам'ятав батька. Отець жив, звісно, працює. Працює творчеством. Тобто всього себе, я би так сказав, він надавав, мабуть, не сім'ї. Батько жив, звичайно, роботою. Роботою і творчістю. Тобто всього себе, я б так сказав, він віддавав не родині і нам, як дітям, він віддавав творчості. Він, можна сказати, цим буквально дихав. Я виріс на його роботах, вони мені безумовно подобаються. І ранні акварелі, і пізній пастельний період. Я робив ескіз таблички і, в принципі, брав участь в ліпленні барельєфа, в текстовій частині і так далі. Ну, скажімо так, шматок роботи в цій табличці – мій. Найголовніше, там немає, може, великого художнього задуму. Але найголовніше – впізнаваний портрет, інформація про те, що він тут жив, працював. Меморіальні дошки відкривають. Центральний, 96. В цьому будинку жили та працювали художники Микола Бережний та Михайло Ряснянський. Пам'ять про них тут встановили меморіальні дошки. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєві на одному з майданчиків у парку «Перемога» триває третій фінальний етап Кубку України з автомодельного спорту. Сьогодні на трасі шосейні моделі. Аби приймати подібні змагання, організатори мали підготувати майданчик, де розмістили трасу. До неї спеціальні вимоги. Трасових шосейних автомоделей. Поскольку клас автомобільний, це дуже придирчивий качество. Траса шосейних автомоделей. Оскільки клас автомобільний цей вибагливий до якості дорожнього покриття, ми довго обирали асфальтовану ділянку в нашому місті. І ось зупинилися на цьому, у парку «Перемога». І дійсно, всі учасники, хто приїхав, схвалюють обране місце, тому що якість асфальту тут практично ідеальна. Стартовали. Перший – Есій, другий – Волосухіна, третій – Путря. Довжина траси 300 метрів. Заїзд триває 5 хвилин. За цей час машина має проїхати якомога більше. Соревнування проходить в групових. Змагання відбуваються у групових перегонах. Беруть участь до 10 моделей одночасно. Є моделі для новачків. Це зі стандартними двигунами, як з подавленою потужністю і іншими характеристиками. Тобто практично їдуть в однакових умовах. Мета цього класу – навчитись правильно керувати. Спочатку у нас тривають кваліфікаційні заїзди у кожному класі, де спортсмени виборюють дорогу у фінал. У них буде 3 фінальні спроби, і тоді перші 10 зможуть боротися за призові місця. Цього разу на участь у триденних змаганнях подали заявки 45 учасників з 9 регіонів України. Загалом 87 моделей різного класу. Миколаївцю Андрію Чернову 13 років. Він готує свої автомоделі до перегонів. Вони здатні розвивати швидкість до 80 км на годину. Треба, во-первых, навчитися чувствувати. Треба, по-перше, навчитись відчувати. Тобто тут не так, що дав газ і вона у тебе почала їхати. Вона може пробуксувати. Все може трапитись. Як у справжньої машини. Все так само. Що ти даєш повний газ, вона одразу не розгониться. Має бути щеплення. Треба придбати колеса, вони теж склеюються, тому що можуть зіпсуватись. І вони під різні температурні режими. Ось ці, наприклад, під 28 градусів. Ось повороти, а ось газ та гальма. А далі від акумулятора йде... Далі від акумулятора йде живлення на регулятор. Потім йде живлення на приймач. І приймач живить кермо машинки, яке відповідає за повороти колес та за регулятор, який відповідає за двигун, газ-гальма. Все налаштовується у цій моделі. Є спеціальний стенд, розвал сходження.
Віктор Лютий – одесит. Його модель брала участь у попередніх етапах. Тепер хлопець готується до фінального заїзду. Ця модель була зібрана повністю власними руками. Все робилось – станки, напилок. І пішли збирати її. Все з голови та іноземних аналогів. І вийшла вона. Я налаштований на перемогу. Тим більше є на це сподівання. У перших двох етапах я їздив добре, тому і в цьому теж. Віктор Лютий покинув трасу до кінця заїзду. Автомодель постраждала у попередньому етапі. І на фінальному хлопець зійшов з дистанції. Всі автомоделі – копії справжніх автомобілів в масштабі. Потребують обслуговування і до гонки, і після неї. Ця модель повнопривідна. У нього ведучі як передні колеса, так і задні. Ця модель повнопривідна. У неї ведуть і передні колеса, і задні. Вона класу ДТМ 10 стандарт. 10 – її масштаб відносно оригінала. Всі мої зусилля зведені до того, щоб після змагань правильно її обслугувати. Помити всі підшипники, знову змастити та налаштувати її. Під конкретну трасу – свої конкретні налаштування. Цікава доволі траса, непогана конфігурація, тільки вона вузенька. Втім, це додає свої якісь цікаві моменти до кожної гонки. Завтра зранку на цій трасі змагатимуться спортсмени, у яких автомоделі з двигунами внутрішнього згоряння. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарних вам вихідних і нехай щастить!